Схиливши коліна, побратими проводжають Станіслава в останню путь. Станіславу було 30 років. До лав Збройних сил України потрапив у 2019-му. Служив у розвідувальному батальйоні. Побратими згадують його почуття гумору та патріотизм. Станіслав запам'ятається назавжди душею компанії. Він дуже сильно особисто дбав про згуртування військового колективу. Мав виразне почуття гумору. Частково він пережив у 2014 році ті темні часи, коли дана частина Луганщини, на жаль, була окупована. Це був короткий період часу. Місто Лисичанське дуже швидко звільнили. Загинув розвідник 16 грудня на Донеччині в районі Павлополя. Він виконував завдання на бойовій позиції. Так сталося, що куля снайпера влучила в його, і він отримав поранення несумісне з життям. Загинув він миттєво. При цьому він був і в бронежилеті, і в каскі, тобто порушень з його боку ніяких допущено не було. Це було ввечері, в темну пору доби, тобто, скажімо так, той, хто був з тієї сторони, він бив іменно туди, куди йому треба було. Прикрий збіг обставин. Такий постріл буває один на сотню, один може на тисячу. У Станіслава залишилася мати та молодший брат. Жалко, це взагалі такий хлопець. Ну, є такий, знаєш, хуліган, а це взагалі. Що хороший, то хороший. Анастасія Дашко, Андрій Брігідір. Новини на Суспільному.